ефірі новини Крим. В студії працює Дмитро Нетета. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться. Співробітники газети «Кримська світлиця» вийшли на пікет. В Україні оголосили конкурс для письменників «Кримський інжир». В окупованому Севастополі згоріло лавандове поле. Сьомий день голодування Володимира Балуха. Він не їсть і не п'є воду. Про це новинам Криму повідомила адвокатка Ольга Дінзе. За її словами, стан Балуха дуже нестабільний. У нього часті запаморочення, головний біль і сильна слабкість. Він не спить, йому складно стояти і сидіти. Також, за словами Дінзе, адміністрація колонії має намір перевести Володимира Балуха в приміщення камерного типу, де більш жорсткі умови отримання. Рішення обґрунтовують тим, що Балух нібито є злісним порушником. Я обращалась с заявлением о создании ему надлежащих условий, как лицу, отказавшуюся от приема пищи. В этом заявлении я просила разрешить посетить его врачом, судебным медицинским экспертом с более чем 30-летним стажем для его предварительного осмотра и обследования, возможно, каких-то медицинских назначений, а также психологом для оказания ему психологической помощи. Нагадаю, Володимир Балух оголосив голодування 27 червня. Він вимагає, щоб до нього допустили консула України. У січні минулого року Володимира Балуха засудили до 3,5 років колонії поселення. Окупаційна ФСБ нібито знайшла на горищі його будинку боєприпаси. Потім термін збільшили до 5 років позбавлення волі в колонії загального режиму за нібито побиття начальника Роздолінського СІЗО. У лютому Володимира Балуха етапували з анексованого Криму. Зараз українці отримують в колонії Тверській області Росії. Торік Балух голодував 200 днів, протестуючи проти вироку. Продовження тримання під вартою Едема Бекірова окупаційний Верховний суд Криму визнав законною. Про це новинам Криму розповів адвокат Олексій Ладін. Бекіров залишиться в СІЗО до 12 серпня. Адвокат розповів, що збиратиме медичні документи, щоб направити їх до Європейського суду з прав людини як факт невиконання Росією рішення Міжнародного суду, який раніше зобов'язав Росію госпіталізувати Едема Бекірова. Ніякі доводи защити о том, что содержание его в СИЗО угрожает его жизни, причем это подтверждено решением Европейского суда по правам человека, то, что какие-то основания фактически законные отсутствуют для продления столь жесткой меры пресечения. Более того, предварительное следствие на сегодняшний момент уже закончено, поэтому он даже теоретически не может угрожать свидетелям, потому что они все запрошены. Жителя Новоалексіївки Херсонської області окупанти затримали в грудні під час перетину адмінкордону з окупованим Кримом. Його звинувачують у незаконному зберіганні та перевезенні зброї і вибухівки. У Бікірова ампутована нога, він хворіє на діабет, переніс операцію на серці і потребує постійного медичного догляду. Відхилити апеляційну скаргу і залишити Сейрана Салієва під арештом до 9 серпня. Таке рішення прийняв окупаційний Верховний суд Криму. Про це повідомляє Кримська Солідарність. Судове засідання проходило в закритому режимі. На оприлюднення рішення суду впустили маму Сейрана Зодіє. Засідання проводилось по відеоконференц-связі. Связь була ужасна. Суддя з трудом розбирав те, що, ну, розумів те, що говорив Сейран. Тем не менее, это не явилось никаким основанием для того, чтобы не проводить и привести Сейрана в зал суда. Нагадаю, Сейран Салієв під арештом більше року. Окупаційні силовики затримали Сейрана 11 жовтня 2017 року. Його звинуватили в участі в забороненій в Росії і окупованому Криму організації «Хізбут Тахрір». Кримський громадський журналіст Наріман Мемедемінов з 28 червня перебуває в спецблоці СІЗО-1 російського міста Ростов-на-Дону. Про це нам розповів його адвокат Еміль Корбедінов. За словами захисника, адміністрація СІЗО не представила документальних пояснень з цього приводу. Це більш худші умови, усилений режим. И только устно сказали, что такая практика у них в Ростове. Людей, кто обвиняется по террористическим статьям, они обязательно, значит, направляют в спецблок, и они там
отбывает вот время меры пресечения. В ближайшее время либо мы поедем, либо уже на следующем судебном заседании узнаем подробности вот условий содержания в этом спецблоге в городе Ростове-на-Дону. Наріман Мамедамінов – кримський блогер і громадський журналіст. Окупаційні силовики затримали його в березні минулого року після обшуку. Кримчанина звинувачують у закликах до терористичної діяльності через інтернет. Співробітники газети «Кримська світлиця» сьогодні провели пікет біля будівлі Національного центру імені Олександра Довженка. Пікетувальники вимагали допустити їх в робоче приміщення і провести реорганізацію відповідно до законодавства. Раніше редакцію позбавили приміщення в цій будівлі. Детальніше розповість Руслан Халапов. Вони захопили рейдерським шляхом наші приміщення. Приміщення трудового колективу редакції. Звернення до прокуратури Автономної Республіки Крим та в судові інстанції подані. Ми готові йти до кінця. Ми звідси не підемо. Ми звідси не підемо, ще раз говорю. Нас вже один раз з Криму вигнали. Серед пікетувальників – співробітники газети «Кримська світлиця», які працювали в цій будівлі останні 4 роки, після переїзду редакції з окупованого Криму. 27 червня редакція газети залишилася без приміщення. Зараз йдемо до приміщення, де знаходилася редакція газети «Кримська світлиця» і ще 5 друкованих засобів масової інформації, які фактично внаслідок реформування постраждали. От буквально ви бачите, ми заходимо в це фоє, нам перекрили дорогу, тому що ми сьогодні вже потрапити не будемо. Раніше тут нам давали, були карточки всі, і ми входили в ці приміщення. Ось ця карточка. От зараз спробуємо ми зайти. Бачите, ми приміщення навіть не можемо попасти зараз. Ви знаєте, ваших приміщень. Як це нема приміщення? Є, це у вас нема. Це ви думаєте, цим наказом прикриваєтеся? Ви прикриваєтеся наказом? Я не опинився в невідомому якому статусі. Тобто, начебто, я працюю і начебто я маю. Я приходжу вже кілька днів, робочих днів, приходжу сюди на робоче місце. І не можу просто потрапити. Електронний пропуск, змінили код, він не працює на отих дверях. Там лишилася не просто оргтехніка, яка дійсно державне майно і так далі, але там інформація, на комп'ютері інформація по газеті, в тому числі моя особиста. Це майно не належить редакціям, це майно належить державі. Воно було передано в користування державному підприємству Національного газетно-журнального видавництва, яке зараз ліквідовано. І я призначений головою ліквідаційної комісії. Відтак воно зараз перейшло на баланс Національного центру Олександра Довженка. На яких підставах я маю їх туди запустити, мені, чесно кажучи, не зрозуміло. Міністерство культури України, як засновник цих видань, повинно видати було рішення, наказ про реформування, здійснення реформування, чого не було і зроблено. Приміщення трудових колективів редакцій повинні бути передані пільгову оренду трудовим колективам, які реформувалися. Тобто на сьогоднішній день трудові колективи здійснили реформування, створили суб'єкт підприємницької діяльності, і вони мали би отримати ці приміщення в цьому. Але так як сьогодні наказу немає, це ускладнює процедуру. Руслан Халапов, Ірина Сорока, Андрій Хрустальов, новини ЮА Крим. У прес-службі Міністерства культури України обіцяли прокоментувати ситуацію, що склалася пізніше, пославшись на те, що міністр Євген Нищук знаходиться у відрядженні. Нагадаємо, «Кримська світлиця» – україномовна газета, яка виходила в Криму. Видавалася вона з 92-го року. Після російської окупації півострова Національне газетно-журнальне видавництво перестало друкувати газету. З тих пір «Кримська світлиця» існувала лише в електронному вигляді. У березні 15-го року редакцію перевели з анексованого Криму до Києва. Перший номер вийшов у липні 16-го року. З 27 червня журналісти залишилися без приміщення. Штормове попередження оголошено сьогодні в окупованому Криму. Таке повідомлення розміщене на сайті Українського гідрометцентру. На території півострова пройдуть грози, можливі шквальці, пориви вітру швидкістю до 24 метрів на секунду. Штормове попередження діє сьогодні до 9 години вечора. Вночі температура повітря на півострові складає 18-20 градусів. 729 кримчан тимчасово змінили місце для голосування на парламентських виборах в Україні станом на сьогодні. Про це йдеться на сайті Державного реєстру виборців. З них 154 людини – жителі Севастополя, ще 575 зареєстровані в інших населених пунктах Криму. Всього правом тимчасово змінити місце голосування для участі в парламентських виборах скористалося понад 39 тисяч українців. Змінити місце голосування можна до 15 липня. Для цього потрібно з паспортом пройти до відділу ведення Держреєстру виборців і заповнити заяву. Ніяких пояснювальних документів подавати не потрібно. В день голосування кримчани отримають тільки один бюлетень за політичні партії.
Кримський Дім оголосив про початок другого літературного конкурсу для письменників, перекладачів і поетів «Кримський інжир». За словами організатора Аліма Алієва, конкурс сприяє розвитку кримсько-татарської мови. Роботи будуть прийматися українською та кримсько-татарською мовами до 20 жовтня. Цього року трошки змінили правила конкурсу, і кількість там прозаїчних робіт ми зменшили до двох. Тобто від кожного автора може бути дві прози текста. А якщо говорити про поезію, то це може бути від одного до п'яти віршів. Тобто це може бути один цикл. Ми також ввели ще одну категорію – це дитяча література. Кримський інжир – літературний конкурс кримсько-татарської та української прози і поезії. Перший конкурс стартував торік влітку. Тоді автори надіслали 244 роботи. Фінал конкурсу відбувся в грудні 2018 року. У травні було видано збірник «Кримський інжир». Туди увійшли твори переможців та фіналістів першого конкурсу. В окупованому Севастополі згоріло лавандове поле. Про це повідомляє окупаційний МНС Росії по Криму. На цих кадрах ви бачите наслідки пожежі. Вогонь знищив 500 квадратних метрів з сухою рослинністю, серед якої були кущі лаванди. Поле було нічийне та густо поросло бур'яном. Через вітряну погоду вогонь міг охопити житлові будинки, розташовані поблизу поля. Це всі новини на цю годину. В студії був Дмитро Нетета. За кілька хвилин тема дня «Крим» з Ларисою Волошиною. Лариса, про що будете говорити сьогодні? Вітаю, Дмитре. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в гостях Андрій Щекун. І говорити ми будемо про те, що відбувається навколо редакції «Кримська світлина». Не переключайтеся. Тема дня «Крим» за мить о 20:40. Не пропустіть новини кримсько-татарської з Євгенією Пікуновою. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на UA Крим у Фейсбук. Гарного вечора.